нашому Бог дай спасет і просвітить тебе ради душа наша. Милостивий буде мені, грішні Боже, очисти гріхи мої помилуй. Нашила, прости мені, Господи, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Чуєте, я йду тут до кошу, та розтрясу, та й кромплю долі з кошу, та буду помалу брати. Добре, добре. А ви будьте вдома, бо ви хворі, та Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру.
Аз там покосив кромплиця, можете брати цвіти коморку. Та чому з того не може? Та то так щось і з'їсть там. Ні. Та половина наружі була там. Зря яка наросла. А ну щось кладете? То що таке? А то на що? Соняшник об'язати. Ну, кладіть туди в відро. Я то понесу. Кладіть рукавиці. Ну, вже йдете? У малому садити, ні? Менше. Ага. Ну, це майже має ранні такі пізніше. Та іменно виділи. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Ага, ну давайте. То на соняшник. Ну, тут найбільше. Навіть не вірш тут.
Venga. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру.
Дякую. зварите, Така файна, добре. пізніше те поїме. Ой, вже мене голову. Такий буде на місяці. Ти не пойму,
Не бійтеся, ні, я зараз зроблю. Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру.
Будемо вам букет нарвав ромашки. На чай. Дякую, Лідія. А зараз прийду кукурудзу, сте зварили. Варила. О, як файно запахло. Я зметав там сіно. Добре, добре. Вискло. А ви як себе чувствуєте? Помалу. Каже, зараз залажу. Ви їли кукурудзу? Їм добре. А ще молодинка був добра. Вкусно. Файно ми посолили, та не треба солити ні нічого. Не треба буде там кромплі брати з понеділка. Розкладається так до вкусу. Надо один гушка файно знайшов. Ви знаєш. Ідіть відпочиньте, я йду косу плепати. Ти ліг коло мене, помагати мені. Все витупила. Вчора втікав від мене. Ти хотів втікати від мене, ти. Красунчику. А ну сядь. Сядь ти коло мене, сядь. День.
Підпишіться, будь ласка, на наш канал для поширення наших традицій і культури по всьому світу. Від щирого серця дякую вам, бажаємо здоров'я і миру. Ви мало відпочили? Може кавунчик виріжемо? Може попробуємо, що там, які є, ще з мене там немає. Це молоденький. Тут є такий, що вже довго тут. Великий. Аби тяжкий. То ще води є, і там є, Ну, і тут. Ну, їм будемо їсти. Не знаю, як це є. Помию. Ще знаю, коли то воно, і не знаю, бо хтось тут у нас у нашій місцевості. То ще треба 2 тижні тим другим. А ну пробуйте. Чи солодкий, чи ні. Ну покушати. Будь солодкий. Ну, що пили? Це без жодної хімії. Ну, будемо знати, перший раз ми Ну. посадили, що то ще не доспіли, треба майже ще хоч 2 тижні, бо сонце було. Сочні. Сочні ще не успіли.